15-річний хлопець підтримує бійців віршами. Денис Бірзул презентував власну збірку «Якби у мене були крила». Присвячена вона подіям на сході країни. Відбулась презентація в Кіровоградській обласній бібліотеці для юнацтва. Вона стала другою в колекції школяра. До збірки увійшло 50 патріотичних віршів про війну. На написання більшості з них хлопця підштовхнули події на сході в країні. Сьогодні видано 1000 примірників. Весь тираж волонтери передадуть військовим. Далі у планах Дениса створення третього зібрання патріотичної поезії. Над ним школяр вже працює. Під час презентації вірші декламував автор та гості презентації. Ім'я твого, на жаль, пробачення знаю. Лиш знаю, захищаєш дім, де я живу. Можливо, ти в окопі зараз знайдеш. В цю збірку війшли вірші, які я писав протягом 5 років, починаючи з подій Майдану і закінчуючи сьогоднішнім днем. Майже всі мої збірки були передані в зону АТО, на блокпости, в шпиталі. Тобто для цього вона і створювалась, так вона і потрапила до своїх читачів, для тих, для кого я насправді писав.